Це тернополянка Ірина Барна. Вона долучилася до екомарафону. Я сьогодні йду на роботу, озброєна своєю сумкою, вона не надто велика, так зручніше, але хочеться залишатися жінкою, тому не все, що я хотіла, я поклала, тому я використовую, маю сьогодні екоторбинку, в яку я поклала, ну що я поклала, свої записи, наприклад, доповідні, що я ще маю, роздруківки методичних розробок, я ще маю ключницю, ну і ще маю сонцезахисні окуляри, без них ніяк. Я перейшла на торбинку полотняну ще з тої точки зору, тому що я її можу попрати, я не використовую кожного разу 3-5-2 там гривні. З другого боку, у мене немає проблеми, куди її утилізувати. Це тернополянка Наталія Лісова іде до магазину за продуктами. Від сьогодні відмовилася від використання поліетиленових пакетів. Наклеєчку можна наклеїти зразу на овоч, не використовуючи жодного поліетиленового пакетика, які тут покладені, є ось тут і повішані. Це набагато спрощує, знову ж таки, і захищає навколишнє середовище, оскільки цей пакетик буде розкладатися 100 років. Ми тільки за те, що в нашій державі було найближчим часом обмеження поліетиленових пакетів. Ми можемо запропонувати різноманітні паперові торбинки найближчим часом. Я сподіваюся, можна буде запропонувати різноманітні полум'яні, той полотняні і всякі такі торбинки. Свідомі люди зараз відмовляються від поліетиленових пакетів, не стараються брати з собою там різноманітні паперові пакети багаторазового використання, а також вони можуть мати полотняні різні сумки. Дебільше людина, якщо їй дають, може, поліетиленний пакет, вона каже, мені це не потрібно, я маю свій. Пакет потрібен? Ні, дякую, оскільки в мене є свій. Відмовляюся від пакетів. По-перше, це є набагато дешевше, оскільки екоторбу можна багато разів використовувати. І таким чином я підтримую екомарафон і дбаю про навколишнє середовище. Пакет у нас доволі такий, скажімо, легко рветься, а екоторба може витримувати набагато більшу вагу. Завтра учасники акції замість паперових стаканів і пластикових пляшок планують використовувати скляний керамічний посуд і металеві термоси. У середу ми, йдучи на роботу, збираємо сміття по вулиці. В четвер в нас день йти на роботу пішки, незалежно від погоди. В п'ятницю у нас день сортування сміття домашнього. Пластик, папір і скло. У суботу ми маємо екоприбирання. В неділю у нас такий день відпочинковий, і ми задумали дивитися фільм на екологічну тематику. Ірина Терлюк, Юрій Багрій. Новини.